Викторов. Можно было на нашем писать. Last song. Останни песню. Thank you for support today, thank you, chat. Всім велике дякую за підтримку. Побачимось з вами завтра вже, напевно, ввечері, бо завтра у мене такий напряжений день ужасний буде. От. Так що отак от. Всім дякую, thank you. Thank you, thank you. Thank you so much. See you tomorrow. Tomorrow evening, 7 p.m. Kiev time. Добре, о 7 вечора буде. Всім дякую велике. Bye-bye. Bye-bye.